Шевченко не поет і не прозаїк. Цей, принаймні. Олександр Шевченко. Я не Тарас Шевченко. Якщо Шевченко йде по місту Івано-Франківськ, то люди вітаються, люди не плюють в спину, люди не нарікають або там не проклинають. Я заможно живу, у мене прекрасна родина, шестеро дітей, любляча дружина. Якщо ми збудуємо сильну країну, яка буде називатися Україна, то хай краще Європа приєднується до України. Доріг нема, зв'язку нема, інтернету нема. Достатня кількість тих реанімаційних автомобілів, якісних також нема. Скажіть, ви відчуваєте себе ідіотом або дебілом? От я себе неосвіченим дебілом не відчуваю. Достойна зарплата для мене – це $500-700 в місяці. А так от, як кажуть, 40 хвилин їдеш, 40 хвилин падаєш. Коли ж діждемося свого Вашингтона з новим і праведним законом, але ж діждемося колись. Я за те, щоб кожен народ, якщо і навіть і маленький сьогодні, ну а він маленький, тому що його знищили, ну він мав, ну таки, знаєте, хай невеличку, але свою територію в складі українського народу і в складі української території. Добрий день! Сьогодні у нас в гостях український бізнесмен, общественний діятель, політик, меценат, депутат Верховної Ради 7-8 созыва і кандидат президента України Шевченко Олександр Леонідович. Здравствуйте, Олександр Леонідович. Добрий день. Салям, салям алейкум. Алейкум ассалам, правильно? Совершенно точно. У вас сейчас праймерис, достаточно активная такая пора, но тем не менее вы вот специально согласились на наше интервью, приехали в Киев. А как вас встретил Киев? Мене дуже добре, Київ завжди зустрічає, вже 4,5 роки тут працює депутатом Верховної Ради, хоча і депутат двох скликань, 7-го і 8-го, але в 7-му скликанні я попрацював всього декілька місяців, тому що право на владу від франківців, від міста Івано-Франківськ по мажоритарному виборчому округу номер 83, я отримав 25 травня вперше 2014 року на довиборах. Саме в той самий день, що я отримав право на владу президент Порошенко. Потім він розпустив Раду і потім 26 жовтня фактично було знову поновлено мене депутатом, містянами Івано-Франківська. І ті люди, які живуть на Прикарпатті, мешканці міста Івано-Франківська, знову мені надали мандат довіри. Отже, я хоча й депутат двох скликань, але я двічі був обраний саме в 2014 році і саме після Революції Гідності. Тому мене Київ добре зустрічає, люди усміхаються. Дякую за запрошення в вашу прекрасну програму, дякую, що запросили. Цю прекрасну залу, таку гарну локацію, незвична локація. А як ви вважаєте, Олександр Леонідович, Київ – європейський город? Змовно, Київ – європейське місто, але якщо спілкуючись з європейськими політиками, то вони, скажімо, не дуже розуміють, що Україні потрібно з цією владою, і не зовсім розуміють, чи дійсно Україна заслуговує бути в Європі. Нам не треба кудись йти – в Європу, чи в Росію, чи в Америку, нам треба просто бути Україною. Якщо ми збудуємо сильну країну, яка буде називатися Україна, то хай краще Європа приєднується до України. Або Росія стає частиною України, або Америка. Також, напевно, вся Америка хай стає такою автономною територією України. Замечательні плани. Ви фактично ввели поняття праймеріс в Україні. Що таке праймеріс? Можна як-то поподробніше об'яснити людям? Ну, простими словами. Політична сила Українське об'єднання патріотів, УКРОП, ну, скажімо, десь рік назад, можливо, таким мозговим штурмом партійців, вимислило навіть не назву праймеріс, тому що це міжнародна назва, а просто спробували запустити ту демократичну процедуру, яка, в принципі, діє у всіх демократичних країнах світу, і в Європі, і в Америці. Це фактично обирати найкращого серед самих найсильніших в тій політичній силі, для того, щоб та людина балотувала чи на президента, чи на депутата, чи на голову міста. Оце так приблизно, як кажуть, на хлопський розум, що таке праймеріс. Понятно. Ви їздите зараз по городам, по селам, зустрічаєтесь з людьми. Ми вже об'їхали всю країну. Чаще всього, що вони спрашують, що вони чекають, що вони хочуть? Багато запитань, чи я самостійний політик, чи я не є адептом, припустимо, якогось олігарха, чи я не буду якимось чином виконувати вказівки будь-кого, в тому числі Коломойського. Я чітко і ясно сказав, і вам говорю, що це було моє особисте рішення. А що стосується, припустимо,
інших політиків чи фінансових мішків, вони на мене не впливають і впливати не можуть. Я самодостатній політик і прийняв своє рішення сам. А що стосується Ігоря Валерійовича Коломойського, тому що буде дуже цікаво людям почути, то це мій друг-партнер, з яким ми разом будували Буковель, з яким разом обороняли країну. Він в Дніпропетровську, і ще один наш партнер Ігор Палиця в Одесі. І спільними зусиллями ми, я думаю, відстояли країну. Звичайно, я в тому процесі найменший приймав участь, вони там були губернаторами чи керівниками обласних адміністрацій на тому вістрю ножа. І не допустили фактично тієї ж ситуації з тими регіонами, що сталося фактично в Криму і на Донбасі. В такому плотному графіку, який у вас зараз, у вас залишається час на сім'ю? У вас шестеро дітей. Безумовно, графік, можливо, і плотний, але тим не менше, якщо взявся за того воза, то мусиш тягнути. Не можна, якщо пішов в політику, потім казати, о, як тяжко, як то набридло. Звичайно, десь в думках вирує подеколи так, знаєте, таке відчуття, що ти замало трошки приділяєш увагу родині. І, безумовно, хочеться більше з ними проводити часу, але враховуючи, що з Божою помічю я отримав все, я заможно живу, у мене прекрасна родина, шестеро дітей, любляча дружина. І, відповідно, ну, знаєте, хочеться зробити так, щоб і інші люди жили добре в країні, яка називається Україна, щоб вони не виїжджали в Європу, в Америку чи в Росію, вибачте, обслуговували тих чи інших громадян інших країн. То я хотів би, щоб просто ті люди, які живуть навкруги, особливо пенсіонери, які зробили для мене країну, хоча я не розділяю нікого, щоб студенти і молодь отримали можливість розвиватися і жити успішно в своїй країні, щоб ті люди, які працівники ще, які залишились в Україні, щоб отримували достойну заробітну плату. Достойна зарплата для мене – це 500-700 доларів в місяць. Достойна пенсія – мінімальна – це 300-400 доларів в місяць, при які люди вже не будуть виїжджати і не будуть так страждати. Все ж таки на тих зустрічах, тому що ми об'їхали всі регіони України, були в кожній області і завершаємо містом Києвом, також питають, чому приходять до влади люди, обіцяють і потім не виконують свої обіцянки. У вас є відповідь на цей питання? Безумовно. Тому що ми тих самих, які не виконують обіцянки, звикли знову обирати. Яким чином от обрати нові обличчя і хто ці нові обличчя повинні бути? Ну, безумовно, багато людей говорять, що так, ми хотіли би бачити успішну людину. Та, яка має досвід і успішного підприємства, і, скажімо, успішної діяльності в політиці. А що таке успішна діяльність в політиці? Це значить, що ти за період своєї каденції, припустимо, Шевченко був депутатом Верховної Ради з міста Івано-Франківськ, 4,5 роки. Ну, 4 роки зараз приблизно, скажімо, з каденції 8-го скликання. Так. Тобто, якщо Шевченко йде по місту Івано-Франківськ, то люди вітаються, люди не плюють в спину, люди не нарікають або там не проклинають, люди фотографуються. Це значить, що Шевченко той час провів у Верховній Раді, використовуючи оте право на владу не в своїх інтересах, а використовував в інтересах людей. Я ж тому хочу сказати топові. Перше, ну не перше, а одне з тих, то, що я казав щодо моїх партнерів. Друге, як, скажімо, обрати нових політиків. Потім наступне, які у нас є успішні реформи. Чи я рахую успішні реформи в Україні хоча б одну? Я рахую, що жодної успішної реформи немає. От медично, окей. Супрун приїхала з Америки, етнічна українка, але жила все життя в Америці. Чи в Канаді, не знаю де. От за 4,5 роки народ України став жити краще? Ні. Безпечніше? Ні. Правоохоронна система, вона почала працювати в інтересах людей? Сумнівно, правда? Но здесь очень большое влияние имеет Верховная Рада. Если говорить о той же медицинской реформе, то она не была принята в том виде, в котором она была подана. Чому? Я не знаю, это вопрос к Верховной Раде. Ну, я в цьому сомневаюсь, що вона не була в тому виді прийнята, що була подана, тому що пані Супрун на бюджетний комітет, яким я членом я є, приходила, вона не могла двох слів зв'язати. Я не думаю, що ту реформу, яка сьогодні впроваджується, вона має сенс. Дивіться, телемедицина. Що таке телемедицина, знаєте? От коли людина їде, припустимо, на чомусь, а на наших дорогах це сумнівно, що приїде хтось кудись, правда? От людина приїжджає, так, ну, моделюємо, по добрій дорозі, доїжджає до якогось населеного пункту, в якесь село. Так. Там, де якийсь, припустимо, людині погано.
та людина, яка приїжджає, от, ну, людина, як там називається, чи обзивається в тій новій медицині? Парамедики. От, парамедики, правильно. Відповідно, приїжджають туди. Вони щось не знають. Вони повинні з кимось онлайн консультуватись, правда? Так. А скажіть, будь ласка, в тому селі є інтернет? Ну, майже ніде на автострадах стабільного інтернету немає так, щоб була постійна, як кажуть, можливість телемедицини, консультацій, чи проведення якихось навіть втручань невеликих оперативних, чи спасіння людини в складних ситуаціях. Тобто доріг нема, зв'язку нема, інтернету нема, достатня кількість тих реанімаційних автомобілів, якісних також нема. А що ми тоді впроваджуємо? Давайте будемо говорити так, що простіше зруйнувати ФАПи, просто коли людина приходить, от проста людина, припустимо, людині 50, 70, 90 років, приходить в ФАП, поговорила з тією, припустимо, людиною, яка є в ФАПі, поміряла тиск, і вже тій людині стало легше, вона пішла додому. Хорошо, а давайте посмотрим на це з другої сторони. Ведь как было, это тоже нехорошо. А как оно было? А, как оно было? Приходит пациент, он понимает, что он может получить качественное лечение только в том случае, если он заплатит какую-то денежку. Врач тоже понимает, что вот, ну, если предлагают, действительно, ну, что же отказываться, возьму и полечу. Наверное, сейчас, наверное, так же. Я не знаю, наверное, так же. Но мы же стремимся это исправить. Что выправить? А тогда, когда будут контракты... Знаете, чем мы живем? Мы живем совком, и у нас русский мир в голове никак не можем мы выбить. Тобто, зруйнувати щось, зрізати корни, и потім пришити якісь інші корни. Це відбувалось щодо українського народу, в тому числі і з кримсько-татарським народом, правильно? Відбувалось, хотіли відрізати корни, вибити взагалі розуміння, хто ми такі. А ми повинні були би бути всі москалями. Тобто я до того веду, що не можна руйнувати щось, не збудувавши інше і не протестувавши. Для мене це виглядало би по-нормальному так. Оця система, яка була, працює, збудували нову систему, відтестували. Окей, класна система, поїхали. Цю тоді закриваємо, перепрофільовуємо ті приміщення і так далі. Цього не було зроблено. Тепер я не можу одного собі втямити в голові. Якщо не була проведена всестороння дискусія, принаймні не з такими профанаторами там, в медичній сфері, як я, тому що я не медик, я пацієнт, я ходжу до лікаря, якщо мені потрібно, то скажіть, будь ласка, з тими медиками, які би мали це все впроваджувати на місцях, чому не була всестороння дискусія проведена? Тепер давайте перейдемо до іншої так званої реформи, освітянська реформа. Скажіть, так. Ви відчуваєте себе ідіотом або дебілом? Ні, от я себе неосвіченим дебілом не відчуваю. Хоча я вчився там, скажімо, в українській школі, я маю на увазі при УССР тоді ще, закінчував вже університет при незалежній Україні. Ну, якось так себе відчуваю, вроді, освіченою людиною. Вроді відчуваю, що наші люди, які поїхали за кордон, припустимо, в цивілізовані країни, як ми рахуємо їх, так. Вони там, скажімо, ну, відчувають себе добре і до них відносяться добре, тому що вони освічені люди. То скажіть, будь ласка, чи треба було знову ж таки до основання, а затем знову рубати все, щоб вимислити те, чого ми не розуміємо? От що нам нав'язують в освітянській реформі, Гриневич? Щоб ми, перепрошую, відчували, коли діти прийдуть в школу, а питали, ти хлопчик чи дівчинка? Оце нам нав'язують? У мене є діти, да, яким уже, скажімо, за 20, а є дитина, якій 7. Так. Є дитині, якій 16, 10. В різних класах я це все бачу, як кажуть, з самого верху до самого низу, образно кажучи. Вже з інститутської, як кажуть, лави, до якось випускників і до першачків. Так я вам хочу сказати, Олексій – першачок, якому 7 років, пішов перший клас цього року. Він прийшов з тими круглими столами, так. Як вже по новій цій методиці, вони пишуть олівчиками замість ручок. Він каже, тато і мама, що я тут роблю? Я кажу, синок, що ти маєш на увазі? Та кажу, то, що мені задають, я роблю за 5 хвилин. Навіщо мені в цьому першому класі сидіти? Може, мене переведіть в другий або третій? Ну, що мені там робити? Наверное, дивіться, знаєте, з когось нагрузку знімати, так. А комусь давати, можливо, більшу нагрузку. В цьому, напевно, було б правильність. Але саме головне, щоб людині не здавали все підряд, а давали те, що їй подобається. Я маю на увазі в точності або в гуманітарності наук. Якщо людині подобається фізика, математика, то треба вже формувати з 5, 6, 7 класу, вже формувати оті групи людей по тим, як кажуть, своїм здібностям.
От мене є син, припустимо, 16 років. Він зараз в Київському національному імені Шевченка університеті вчиться, то він йому 16 років зараз. Він закінчив і 10-й, і 11-й клас, ні одного разу не ходивши, закінчив екстерном. Тобто, але місяць часу ходили по різним кабінетам, ну, вимагали, скажімо, законну норму отримати екстерн. Саня не ходив ні в 10-й, ні в 11-й. Підсумку здав в ДПА ЗНО, його прийняли 3 українських вуза, і ще 5 іноземних запропонували йому вчитись там безкоштовно. Тобто, скажіть, будь ласка, наша така уж погана була освіта? Ну, але же... питаю у нього, що ж потрібно? Так. А він каже... Очень интересно, тато, що говорить 16-літній чоловік. Тато, так, мені треба спеціалізацію, щоб уже в тих старших класах не все ми вчили поспіль, а те, що мені подобається. От він має хист до точних наук. А, наприклад, моя донька, яка їй 10 років, яка, до речі, на Міс світу найкраще заспівала в світі, так, найкраща топ-модель виявилась в світі, і ще й найкраще плаття було. Це вишиванка караванської була. Найкраще в світі плаття. Тобто це було рівно рік назад на цьому світовій першості в Греції. Отже, от вона каже, тато, ну мені не дуже так подобається дуже так займатися математикою, фізикою. Вона добре вчиться, все класно, але мені хотілося б більше гуманітарних наук. Мені хотілося б більше співати, танцювати. От в чому суть. От в чому суть реформи. І цю реформу не треба було рубати все до основання, щоб потім в підсумку не знати, що з цим робити. Тому що цей досвід набувався десятиліттями. Чого ж все ламати? Я не розумію, я вчився в звичайній школі. Так, я розумію, що забагато було нагрузки, тому що хтось там отримував п'ятірку, припустимо, по літературі, а хтось отримував п'ятірку по математиці. І, припустимо, мені ставили подеколи по літературі 3, тільки за те, що я писав не каліграфічно. Або інша вчителька сказала вже, коли вчився в старших класах, каже, що ви пишете не поетично, і вам 3 бали. То потім уже, як кажуть, розглядали всі вчителі разом з директором і ставили мені 5 балів. І казали вчительці, що вона неправильно так відноситься. Тому що Шевченко не поет, а не прозаїк. Цей, принаймні. Олександр Шевченко. Я не Тарас Шевченко. Отже, оце якраз те, що було перекручуванням і що треба було підрегулювати. Олександр Ильич, я вижу, що ви дуже гордитесь своїми дітьми. Звичайно. Я не горжусь, а я задоволений, що Бог мені їх подарував. Окей, а вони вами гордяться? Не знаю, треба їх спитати. Я не можу за них говорити. Ну, ви ж думаю, що так. А як це проявляється? Ну, просто в доброму відношенні, теплому відношенні. Я стараюсь всіх якомога частіше збирати, щоб вони між собою там, як кажуть, гуляли, розмовляли, грались. А ви як отець, що саме важливе, що саме головне ви хочете вложити в воспитання? Що повинно відрізняти сім'ю Шевченка від дітей? Я не хотів би так казати, що буде відрізняти. Я хотів, щоб моя родина була такою, якою хотів би її бачити Бог. Більше нічого іншого впасти не хочу. Хорошо. Коли произносять ім'я Шевченка Олександр Леонідович, одразу виникає шикарний курорт Буковель. Як вам вдалося створити таку гордість України? Це були такі задумки? Или це любов к горнолижному спорту? Це дуже просто. З 99-го на 2000-й рік в Словакію, в місто Донувала, я поїхав разом, як кажуть, своєю такою топ-менеджерською групою, чоловік 20-30, і спробував покататися на лижах. Ну, то були суцільні падіння. Отак от, як кажуть, 40 хвилин їдеш, 40 хвилин падаєш. Отака малесенька гірочка. Думаю, ну ні, на лижі, напевно, це не моє. Тут підходить одна людина, така ж висока, гарна, симпатична, як ви, дякую, з туристичного бізнесу. Вона каже, Олександр, ну що ти їздиш на цих дровах? Що ти не візьмеш собі інструктора? Іди собі, купи якусь куртку нормальну, лижну. А я так, знаєте, взяв якісь лижі, там, які дали, куртку одів, виглядає, як, ну, з однієї сторони, як клоун, а з другої сторони, ну, якби, лижі невідомо з якого прокату, невідомо скільки їм років. А це має значення? Звичайно. Відповідно, пішов, купив собі лижі, як зараз пам'ятаю, Нордіка, такі жовті, вони були трохи смішні, зараз би я таких не їздив, але купив, я пам'ятаю, купив куртку О'Ніл, ну, одним словом, штани, там, шапку, окуляри і все. В підсумку, ввечері вже того дня спробував, мені та жіночка, туристичний оператор, вона чи словачка, чи чешка була, от, відповідно, вона каже, от так, зроби так, я так поробив, дивлюсь, поїхав. Ну, кажу, а що ж таке? А я тут 3 дні падаю туди-сюди.
От підсумку, знаєте, так мене захопило. Я ще декілька разів в тому ж місяці, на початку 2000 року, поїхав знову ж таки в ту саму Словакію, вже з гірок великих їздив, так гарно, мені сподобалось, мені так захопило. І потім я вже поїхав об'їхати всі українські гірськолижні курорти, подивитися, що ж тут. Поняв, що тут... Нічого нету. Тут жах. Так. От, і відповідно, поїхав на Драгобрат, той курорт, там, де хоча б сніг був. От. І вже буквально за півроку, як почав, в 2000 році було зареєстровано фірму, яка фактично опікувалась всі ці роки туристичним комплексом «Буковель». Безумовно, те, що сьогодні збудовано Шевченко і ті мої тодішні партнери не змогли би збудувати, нами було вкладено 2 мільйони доларів на той момент. Відповідно, начебто великі гроші, але для гірськолижних комплексів це мізер і взагалі за це нічого не збудуєш. От в підсумку, завдячуючи знайомству з Ігорем Палицею, я з ним знайомився в 99-му році, якраз він працював директором заводу нафтопереробного на Двірні. Він мене в 2002-му познайомив з Ігорем Коломойським. Відповідно, ми запропонували і такі бізнеси, і такі заводи, і такі пароходи. Він каже, у мене це все є, і багато іншого. А я хочу, от у вас там щось є маленьке, що там є у вас, що там за курортик у вас такі є маленькі? Кажу, ну є Буковель, там, ну що там, два підйомника, навіть не півтора було, на той момент пару котеджів. Ну таке щось почали, але то ж інфраструктурні об'єкти, вони дорогі, то дорогу, то це, то електроліні. Він каже, давай це зробимо. Ну і так до 2004 року протирались, потім 2004 року він каже, Саня, ну ти маєш бути там директором, тому що, як кажуть, ми тобі віримо, давай... Тому що дійсно був великий пакет проданий, залишок був умовно невеликий, але абсолютно достойний, нормальний. Він каже, окей, Саня, у тебе стільки-то, ти топ-менеджер, ми вкладаємо гроші, але ти маєш контролювати, маєш тим займатися, маєш жити тим проєктом. Але маєш відказати всього іншого. Все окей, я готовий. 4-го року по 14-й рік був незмінним директором туристичного комплексу «Буковель». Було збудовано з тих часів дорожну якісну компанію. Отже, «Буковель» так розвивався. В 2004 році, в 2005, 2006 ми зробили майстер-план, робила компанія «Екозайн» канадійська. На той момент було 50 років у неї досвіду. Екологічний дизайн називається. Вона, скажімо, «Віслер» в Ванкувері запроєктувала. Вона робить реструктуризацію світових курортів найкращих. Вона, ну, скажімо, спроєктувала близько 10 курортів, де були проведені Олімпійські ігри. Збудували ми до 2006 року макет, майстер-план детального планування, тобто алгоритм розвитку. Відповідно, вже знали, як нам рухатись, етапність, перший, другий, третій, десятий крок. І ми його абсолютно, як кажуть, витримуємо. Це називалось стратегія. Тобто стратегія розвитку, чого не вистачає Україні. Є стратегія тільки, як пограбувати людей, а нема стратегії розвитку нашої країни. Отже, ми отаким чином, поступово, але вже інвестувавши на сьогоднішній день 500 мільйонів доларів, розбудували величезний курорт. Як сказали мої компаньони, якщо б не Шевченко, то туди б влили 1,5 мільярда. Я знаю, что у вас есть идея провести Олимпийские игры, зимние Олимпийские игры. 2012 года у меня такая идея. Вот. Именно базируясь Ивано-Франковским. Да? Так, в 2012 году такая выникла идея. Она это сделала про областные тогда администрации. Такую, как бы, организационную группу. Але тогда была, знаете, влада Януковича. Мы были явными оппозиционерами, так, как и сейчас, до речи. І, відповідно, нам сказали, що буде проводитись десь в Славську, для того, щоб побільше розпиляти грошей. Тому що вже навіть на той момент ми мали вже можливість фактично провести майже всі дисципліни. І навіть є, якщо подивитись уважно через Google, чи в Ютубі, чи де, Олімпіада 22-го року, Буковель, і там якраз є той ролик в інтернеті в вільному доступі, там, де показано, які культури чи дисципліни можна було вже провести, і що треба було добудувати. І те добудоване, щоб добудувати, ну, потрібно було тут дуже небагато різних там, скажімо, речей. Наприклад, траса для швидкісного спуску треба було добудувати. Припустимо, для кьорлінгу стадіон, там льодовий палац треба було добудувати. Вони такі незначні, невеликі речі. Але основа, костяк, вже був зроблений. Але нам сказали чітко і ясно, що вас не треба. Ми тут з державного бюджету нормально розпиляємо гроші і збудуємо десь там комплекс. Ну, ще ж помінялася ситуація, ні? Ні, ну як вона змінила ситуація, якщо ми далі в жорсткій опозиції, якщо нас, як кажуть, хочуть, пробують мати... Ви розстались з цієї ідеї? Ні, я не розстався з цією ідеєю, ми її проведемо, але, безумовно, в 22-му році вже визначено. Але я переконаний, що змінивши цю владу колаборантів і зрадників і злочинців, яка сьогодні є,
ми можемо збудувати дійсно країну гідності і правди, там, де вже Олімпіада буде на часі. Зараз, напевно, на часі, в першу чергу, рівень життя людей. А як насчет провести олімпійські, літні олімпійські ігри в Криму? Нормально. Я думаю, в українському Криму? Я думаю, що це абсолютно слушна, нормальна ідея. Там добрий клімат, класний клімат. Я пам'ятаю, з 2002 по 2014 рік ми мали також буковелівські менеджери. Я також керував фактично одним з бізнесів, це в Форосі. Там був такий великий парк, 66 гектарів, і готель Форос. Ми його привели до порядку, парк привели до порядку. Ну і дуже красиво було. Єдине, що там кримсько-татарського народу майже не було. Бо там було засилля тих ФСБшників, от, які не допускали. Там, знаєте, ті всі вілли наших царів, так званих. От, відповідно, до речі, тоді вони насилювали таку думку, що кримсько-татарський народ – це народ злочинців. От вони, я пам'ятаю, як зараз, вони це говорили, говорили і говорили. Але, знаєте, якось так не вірилось, ну, що не можу зрозуміти, чому. Я кажу, чому ви так? Ну, ви не знаєте, вони там захоплюють землю, вони все забирають. Якось так, от, ну, якимось чином уже тоді стравляли фактично українців і кримсько-татарський народ. Ну, в єдиному українському народі, але стравляли для того, щоб їм... Ну, тепер ми бачимо, для чого вони це робили. Вони це робили для того, щоб просто відтяпати Крим. А у вас є мислі, ідеї, стратегія, як вернути Крим? Тільки рівнем життя, рівнем добробуту, безпеки і соціальних гарантій. Якщо в Україні сьогодні, припустимо, пенсіонери живуть гірше, ніж в Криму, то як, а там більше зараз лишилось тих, які відставники, військові, ті, які фактично працювали де-факто на Російську Федерацію. Тобто зараз такої можливості нема. Нам треба просто дійсно відбудувати країну, прибрати тих злочинців влади, з влади, відповідно збудувати країну там, де будуть люди гідно жити, і вони будуть відчувати, що до них влада відноситься правдиво, справедливо, і вони дійсно в своїй країні мають можливість, скажімо, безпечно і соціально захищено жити, безумовно, з високою зарплатою і пенсією. І так само це стосується Донбасу. Інакшого варіанту повернення Криму немає. Ми ще не збудували такої сильної армії, яку ми можемо перебороти сьогодні, ту існуючу армію Московії. Хорошо, Олександр Леонідович, от у кримських татар є національна ідея. Ідея кримсько-татарської територіальної автономії в составі України. Ви, як кандидат президента, ви підтримуєте цю ідею? Будете підтримувати? Дивіться, я маю таке переконання, що будь-який народ, етнічний народ, має право на свою територію. Отак скажемо. Тому що дуже багато зараз різноманітних назв, фраз, але дуже багато людей не розуміють, що це таке. От якщо український народ весь має право мати цілу Україну, але український народ об'єднує дуже багато національностей. Тобто дуже правильно і дуже добре, що кримсько-татарський народ, саме кримсько-татарський, тому що багато людей, українців, ну чи мешканців України, громадян України, вони не сильно відрізняють, що таке кримсько-татарський народ і просто татари. Вони чомусь якось так подеколи асоціюють, що це ті ж татари, які живуть там десь в Татарстані, знаєте? Це плохое знання історії. От, бачите, зрозуміло, але це значення немає. Я думаю, що просто ви повинні, як представники кримсько-татарського народу, трошки більше приділяти цьому увагу, щоб ті люди зрозуміли, що ви не частина того татарського народу, який є частиною Російської Федерації, розумієте? Але це вся асоціація, вона проводилась і таким чином десь приводила до нерозуміння, хто такий кримсько-татарський народ. Добре, що я розібрався. Добре, що я розумію, що це абсолютно дві різні, як кажуть, групи людей, ну чи як етнічні групи. От відповідно, я за те, щоб кожен народ, якщо і навіть і маленький сьогодні, ну а він маленький, тому що його знищили, варварські, просто з корнями вирвали. Ну, він мав, ну таке, знаєте, хай невеличку, але свою територію. Безумовно, в складі українського народу і в складі української території нам нема з чого ділити. І дійсно, український народ, він об'єднує, і жили ми всі разом. І українці, і росіяни, і вірмени, і євреї, і кримсько-татарський народ, я не знаю, ну, і поляки, і румуни, можна і угорці. Тобто ми повинні просто забезпечити таку ситуацію, щоб у нас, образно кажучи, була Америка. Щоб я тільки хотіла сказати. Щоб всі жили просто нормально. І знаєте, навіть Тарас Шевченко написав колись такі строки, коли ж діждемося свого Вашингтона з новим і праведним законом, але ж діждемося колись. Прекрасні слова. Ми на кримсько-татарському каналі. І у вас, Олександр Ильич, є пряма можливість обратитися к кримським татарам, тому що ті люди, які живуть зараз в окупації,
И те люди, которые не могут возвратиться домой, они вынуждены были покинуть свои дома. Они все-таки хотят услышать свое будущее от вас, от как кандидата в президенты. Ну, шановні друзі, ваше майбутнє, безумовно, разом в лоні українського народу. Я переконаний, що той півострів, який, напевно, є вашою етнічною територією, він повернеться в склад України. Я переконаний, що разом ми збудуємо дійсно таку велику, сильну країну, там, де буде кожен народ відчувати себе комфортно, добре і справедливо, саме головне. Тому що тільки через справедливість може отриматись те, що кожен народ і національність хоче. Ми повинні всі дійсно об'єднатись в одну потужну силу і вже ніколи в житті в межах тієї території, в межах великого українського народу не розсваритись. Тому що ця війна, напевно, що і ця ситуація з Кримом, вона якраз і стала тим консолідуючим фактором для остаточного об'єднання всього багатонаціонального українського народу. Дякую вам за те, що ви нам допомагаєте. І, як сказав Шевченко, боріться і поборете. І Бог нам допоможе. Спасибо вам большое. Слава Україні! Героям слава! Спасибо большое! Як консолідовано! Да.